Ну а далі історія про силу телебачення і команди фактів. 3 роки тому до нас звернулася родина із Боярки. Люди зводили будинок і не могли підключити світло. Чиновники футболили їх з кабінету в кабінет. Відмовки, відписки, словом, замкнене коло бюрократії. Та щойно приїхала наша знімальна група, проблему вирішили за 2 тижні. І от родина вже у власній оселі, народили тут 2-у дитину. Історія зі щасливим кінцем від Наталі Жуковської. Добрий день! Добрий день! Дуже рада вас бачити. Ми також. Як ви? Хорошо. Да, це чудово. Бачите, все благодаря вам. Да. Все вийшло, да, так, як ми хотіли. Да? Це зараз молоде подружжя Шмітів з Боярки посміхаються і тішаться у власному будинку. Та ще 3 роки тому бажання звести оселю ледь не знищили місцеві чиновники, а точніше «Київобленерго», яке футболило молодих людей з одного кабінету в інший і ніяк не підключало світло, за яке люди вже заплатили. Знову замкнуте коло виходить. З Боярки в «Київобленерго» і назад. Лише після втручання фактів нагальну проблему вдалося вирішити. Дуже швидко зарухалось, дуже вже нам почали дзвонити, вже ви під'їдьте, будь ласка. Ну вже протягом 2 тижнів це не оббивали. Вони там все включили, все тоді ви приїхали. Щойно світло підключили, одразу власноруч почали зводити будинок мрії. За рік в'їхали до нової оселі, вже народилася 2-а дитина. Вже у нас сьомних квартир, слава Богу, не бачили. Да. Вже в своїй хаті. Да, вже у нас в своїй хаті, вже їй все тут подобається, да. Вже дружина вже ж нарешті вже оформили, дружина вже приписалася, вже діти поприписали, вже все. Вже ми повноцінні. Вже тут будемо голосувати. Знайомі та сусіди не вірили в силу телебачення. Сусід мене питає, а що там, а сіті ви заплатили? Кажу, нічого не платили, нам просто прийшли люди. Кажу, я нам це обійшлося. Кажу, я добрі люди нам допомогли, кажу, бо це капець. Бо ми би, кажу, точно нічого тут не зробили самі. До їхнього щитка тепер доєднуються інші мешканці масиву. Ми вже ходимо, заглядаємо, там вже цього щит. То, що нам поставили. Там вже 3-4 хати, вже через дорогу люди підключаються. Там на 100 кВт, там навіть по 10 кВт на кожну хату достатньо буде. Сама ж родина потрохи обживається, навіть невеликий город облаштували. Там ото помідори в нас ростуть, там чесничок ріс, вже заріс трохи. Ну вже осінь треба буде перекопувати на наступне літо. Кажуть, свій будинок то мрія, бо втомилися жити на зйомних квартирах. Хата – це хата собі. Тишина, немає міської суєти, ніхто тобі нічого не говорить, ніхто нічого тобі не командує, ніхто там нічого. Під'їзду не треба мити. Тим, хто опинився в подібній ситуації, як вони 3 роки тому, Андрій радить не здаватися, не боятися і не втрачати віри. Після вас вже ми нічого не боялися, вже ми на газ, вже ми йшли свободно тими газовщиками, спілкувалися. Ми будемо згадувати ще до старості і ще дітям будемо розказувати. Наталія Жуковська та Ігор Шатайло, «Факти ICTV».